сервісний центр Кам'янця-Подільського отримав авто із ручним керуванням. Воно обладнане таким чином, що люди з інвалідністю зможуть безпечно кермувати транспортом під час практичних іспитів. Варто відзначити, що такий транспорт передали у 5 сервісних центрів України. 5 березня такий іспит склав Михайло Курик. Каже, на реалізацію проєкту для людей з інвалідністю чекав довго. По інтернету побачив, що є можливість, і плюс дзвонив завжди на МСЕК, і мені сказав, що є. Я прийшов в МСЕК, медичну довідку, комісію, комісію, так я по моніторю в інтернеті теж побачив, що є 5 автошкіл по Україні, і я подивився, яка сам ближче, і я звернувся сюди. Здав теоретичний іспит, зараз прохожу, пробую на практичний.